Насторожена чи ні швидка не могла дістатися до пацієнта через снігові замети. Звернення по допомогу рятувальники отримали 26 лютого о 12:15. Карета швидкої, яка їхала на виклик до хворого, потрапила в снігову пастку в селі Старих Бросківцях. Без втручання служби порятунку лікарі не могли прийти на допомогу пацієнтові. На місце події було направлено чергову караулу рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини номер 12 міста Сторожинець, які з допомогою спеціальної техніки відбуксирували автомобіль швидкої медичної допомоги на безпечну ділянку дороги, після чого медики змогли продовжити свій рух.